Місцевий житель Віталій прийшов до рекрутингового центру, щоб дізнатися, як потрапити до армії. Мобілізаційну програму зараз в Україні запустили дуже сильно, і у людей мотивація падає. Имея можливість общения до ТЦК, то есть как бы все боятся, что ТЦК скрутят, заберут, и ничего ты не успеешь. А имея такую возможность, такой инструмент, можно узнать заранее, договориться с частями. То есть уже, во-первых, это повысит эффективность любого бойца, человека, кто там вступает в силы обороны. И пропадет у людей просто страх перед армией. Рекрутерка Наталя розповідає, центр допомагає напряму комунікувати з військовими частинами, до яких людина планує вступити. Я дізнаюся, що хоче людина, якщо розповідаю про сам процес наш, тобто як це все відбувається, якщо людині це цікаво. Тоді ми заповнюємо анкету, відправляємо цю анкету, ну дивимося вакансії плюс-мінус, можливо, одразу ж знаходимо їх, можливо, потрібен деякий час. Тоді ми відправляємо анкету на ці військові частини, які, в яких є ті певні вакансії, що людину цікавить. А можливо, одразу комунікуємо з цими частинами, зв'язуємося з людиною, їх комунікуємо між собою, і потім вже вони приходять на співбесіду. Представник військово-морських сил України Арсеній говорить, рекрутингові центри допомагають людині знайти своє місце у військовій частині. Взагалі рекрутингова система – це дуже круто для війська і для людей, тому що ми можемо ефективно набирати людей, які мають споріднені посади. Тому що дуже часто люди дзвонять і питають, я не вмію плавати, я ніколи не був на кораблі або не рибував в морі. Але насправді дуже є багато посад споріднених. Якщо ти працював автомеханіком, ти можеш бути механіком на катері. Якщо ти колись десь ходив на яхті, був командиром яхти, ти можеш стати командиром артилерійського катеру і виконувати бойові завдання. Уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець розповів, центри співпрацюють з різними платформами по пошуку роботи у військових частинах. Втім, є допоміжним сервісом у комунікації між ними. Насправді для всіх зараз людей в Україні є максимальна можливість поцікавитися і знайти свій підрозділ. Тому що є онлайн-платформи, з якими ми співпрацюємо вже більше ніж півроку. Та Work.ua, роботи OLX-робота та Lobix, де є вакансії, там їх вже більше 10 тисяч. Вакансії більше ніж тисячі різних військових підрозділів представлені. Тобто людина може поцікавитися, знайти, зрозуміти, які вимоги, які вакансії, які підрозділ. Хоче дати в інтернеті про цей підрозділ. Бежевець каже, в першу чергу рекрутинговий центр про контрактну форму служби. На відкриття рекрутингового центру у Миколаєві прийшов начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Говорить, центр створений разом з Міністерством оборони, має на меті надавати людям необхідну інформацію про службу у військових частинах. Це допоможе більш якісно підбирати людей, і якщо там виконується план по мобілізації більш якісно, тобто ТЦК менше працює на вулиці. Тому це одне із завдань для того, щоб люди отримали те, що вони хочуть, а підрозділи Сили оборони отримали те, що їм потрібно, тому що є з цим нюанси. Загалом в Україні 22 рекрутингових центра. З лютого поточного року до них звернулися понад 6 тисяч громадян. З них 1500 на етапі оформлення документів, понад 200 вже отримали рекомендаційні листи та кілька десятків вже несуть службу у військових частинах. Валентина Горова, Богдана Будулуца, Юлія Філімон. Суспільне новини. Миколаїв.